Так, ну що, цього разу я сиджу в зовсім інакшому вагоні. Зовсім інакший вагон вибрала. Зараз вам покажу. Це, до речі, дуже сильно зручно на мене. Ось це от звичайний вагон. 3 місця, 2 місця і моє місце. Дуже гарно. Так мені дуже сильно подобається, якщо чесно. Але то, як нема людей, то дуже гарно. Якщо дуже багато людей, це не дуже сильно зручно. Коли всі аж 6 сидять, то ні. Нас було тільки 2, тільки я і одна пані. Дуже приємно, мені сьогодні всі люди попадаються дуже приємні. І я надіюся, в університеті буде також, трошки переживаю. Бо в мене як не як сьогодні інформаційне заняття і перша і зустріч. Тяжко. Це зрозуміти. Тому я тут спокійно, голосно можу з вами розмовляти. Зараз ми собі їдемо. За 20 хвилин ми будемо вже на станції. І я маю віднести свої речі в кімнату. І все. Так, зараз нам говорили, я виключила, тому що дуже сильно голосно. І я буду в Гданську 2-3 дні, тому будемо мати час піти до моря, погуляти. Ну, але сьогодні більш така трошки для мене стресова ситуація, якщо чесно. О, там мій університет. Тут торговий центр, наскільки я розумію. Рів'єра. Чекайте, добре не бачу. Ой, дебрі. Нормально. Я тільки що вийшла з занять і йду в магазин. Трошки змучена, тому всім привіт. Так, ну що, і сьогодні вже мій останній день навчання. Та-та, я не знімала відео. По суті, це не те, що я не хотіла. Воно просто не виходило. Тому що в нас пари починалися в 8:30, закінчувалися 8:30. Вчора в нас закінчилися пари о 7:00, то спокійно, все окей. Потім, ну і все, у нас закінчилися пари, все окей. Вчора я пішла собі там по магазин, чуть-чуть погуляла. В неділю, сьогодні, у нас пари з 8:30 по 17:00. Чому я включила це відео? Тому що я взагалі думала нічого не виставляти, тому що воно вийде дуже-дуже коротеньке. Я зняла трохи будівлі якісь чуть-чуть, наскільки я знаю. Трохи зняла в університеті, чи не зняла, я не пам'ятаю. Ну, але сьогодні у мене в планах піти прогулятися до моря. І дуже-дуже цього сильно хочу. Тому я п'ю кофе з almond-based. Затим п'ю каву і допідмалююся, почищу зуби, буду виходити і їхати. Мене дуже цікава взагалі історія з університетом моїм. Це просто щось неймовірне. Гарно придумала, тут лампа. Тут ось так закрито. І піднімаємося сюди. Дивіться, як гарно. Тут жалюзі. Дуже гарно. Сходить сонечко. В загальному я моря так не бачила. Виходиш на той море, отут
якихось, може, 500-800 метрів від мене, по-перше. І по-друге, дуже сильно відчувається воздух інакший. А по-третє, у мене вчора були лекції на 4-му поверсі, і море так було класно видно, що це просто неймовірно. Добре, іду я малюватися і іду до університету. Може, вам щось знімлю чуть-чуть. Чому тут падає дощ, а я ніколи його не чую? Я щось не розумію. Вночі, значить, падає. Це гарно. Від нашого університету недалеко прекрасний світлий ліс. Кодно записала, а я не натиснула кнопочку. Я вже приїхала вон звідти, от сюди. Дивіться, як тут гарно. І йду по алеї, там фонтани і море. Клас! Ось будуються будиночки, і там теж будуть все в будиночках. Гарно, красиво. Дуже. Але ще не дійшла до моря. Тут кораблі. Гарно. Клас. Водичка. Квіточки. Дивно, що ще фонтан працює. А, регламіна. Йдемо дивитися на кораблі, на яхти. Такі великі, гарненькі. Дивіться, які вони масивні. Клас! Море! Ой, я його тут не побачу. Великий. Напевно, що новий чи що? Але гарно. І коло них ось такий якір. Модернізна... Боже, я вже не можу читати. Тракції модернізації на Бжеза Поморського. Ого. Коротше, вони коли модернували поморські, тут була Набжежа, і вони знайшли ось цей якір. Ще клас. Там будинки будують коло моря. Дивіться, там море вже чорне. Тут світленьке, а там чорне. Ой, як гарно. Блін, ой, який якір великий. Там теж судно. Клас. Тут ще одна. Ой, дивіться, який великий. Клас. Боже. Вау, тут таке повітря класне. Це прекрасний. Дуже великий. Чуть-чуть вітер, ви можете мене трошки не чути. Ой, нічого. Десь меморіал є. Ой, клас. Море. Я тут море. Отак зроблю. Але гарно, прапорів дуже багато. Тут, я розумію, дамба. Чи що це таке? Це дамба. Не знаю, чи добре бачите. А там, коротше, ліс. І там, по суті, то місто, там, де ми були. Ми спустилися на низ. Ой! А там пляжа, туди в літі класно приїжджати. А ось там, отам, ой, не хочу зближити, там мій університет і тому подібне. Де тут ще десь була будівля, де я впізнала її. Знаєте, бачите, ось ці штучки.
І там мій університет, то я фотографувала. Ми спустилися, коротше, вниз. Вже класно. Там є ліс. Я цього разу не пішла в той ліс. Я не знаю, може весною піду. Але там є дуже багато спеціально для фотографій зробити. Вітер. Але гарно. Розумію, яхти. Ой, клас. Боже, як красиво. Ці прапори. Гарно, дуже гарно. Не пожаліла, що я зранку встала і пішла. Бо і так зранку встала. Іть. Море. Вітер дуже сильний. Добре, буду насолоджуватися краєвидами. Мінус ось так я виглядаю. І ось такий вітер. Щоб ви могли собі зрозуміти по моєму волосі. Підемо і прочитаємо про цей меморіал. Якщо там є десь написано щось. Бо я не знаю, чому він поставлений. І про що він, що він означає. Ну, ясно, що пов'язано з темою. Пов'язано з темою моря. Це ясно. Але чи щось тут написано, чи ні? Треба буде прочитати в інтернеті. Що там написано? Ні, нічого не написано. Ну що ж, всім привіт. Можна сказати, це як друге відео, чи що, я навіть не знаю, але я його прикріплю до того влогу, там, де я була в своєму університеті. Я тут написала списочок, чуть-чуть, легесенько, про що я маю розказати. Перше хочу вам сказати, чому я багато не знімала. Для нас всіх, для людей, для студентів, для людей, які там перебували. І всі знали, що ми їдемо на інформативний з'їзд. Це тоді, коли нам інформують, розказують, як проходять заняття, як логовать до віртуального деканату, як заходити на Moodle, там, де ми будемо вчитися, побирати інформації різні. Ну і коротше, ми ж то думали, що от все, бо ми ще вечором мали виставку картин, і ми думали, що після інформаційного заняття ми собі якби посидимо собі, потім підемо туди, потім ще щось, потім... Ну, коротше, ми собі це уявляли зовсім по-іншому. То виявляється, після інформативного заняття в нас були вже пари. І я така, та-дам! Пари? А як? А чому? Ну, коротше, в нас пари в той день були до 7 години вечора, з 1 до 7 вечора. І думаю, ну так окей, все, виклади, цвічень нема. Думаю, окей, ми собі пішли. Інформаційне зібрання в нас було в такій великій аулі, в залі, там, де було до 100 людей, дуже було багато людей прям. І все, у мене в віртуальному деканаті там виклад, то. Ну і все. Я познайомилася з дівчатами. Виявляється, вечором ми пішли на виставку, і виявляється, вони з першого курсу. Я така думаю, ну ок. Може, якісь предмети подібні, може ще щось. Я почала дивитися в свій блокнот. Нам роздавали, до речі, блокноти і ручки. Дуже добре. Ми собі записували. Там якісь елементи, які нам потрібні були, деталі. Ну, і виходить так, що я розумію, що щось тут не то. Коли почала дивитися в блокнот, я дивлюся, у мене якийсь один предмет, другий предмет, третій предмет, такий самий. Думаю, я десь це вже бачила, я десь це вчила. Ну і на викладі, коли вони розказували, я думала, знаєте, ну та якби пов'язано, зажонзання і тому подібне, ну усе всюди пов'язано, все нормально, думаю, ну та всяке буває, різні там щось ми говоримо. Потім
Думаю, зайду я, подивлюся, які в мене були предмети. Тут я заходжу, дивлюся, а в мене з тих предметів всі оцінки викладені. Всі оцінки у мене є з того предмету. І я сиджу і думаю так. Робимо висновки. Я була з першим курсом, перше. Друге, у мене предмети вже такі були в тому університеті. Думаю, що таке? Лягнула, лежала, крутилась. А потім думаю, я піду завтра до декана і спитаю, та не буду ж я ще самі предмети вчити ще раз. Я приходжу зранку, о 8 годині я вже була там. У нас були на другий день пари також там. Я приходжу, виявляється, вони мене приписали на перший семестр. Я стою, і я розумію, вчора я пропустила. А вони кажуть, ми вас зараз переправимо, вибачте, будь ласка, все добре. Вони мене переправили по електроніці, на третій семестр, все, мені там змінили план. І я дивлюся, інакші предмети. Все інакше. По-друге, виходить так, що я вчора пропустила навчальний день. Я не познайомилася з тою групою, якою я мала познайомитися. Думаю, йду я собі на той. Іду на заняття. На перше заняття, на друге. Ми познайомились, все гаразд. Я заспокоїлась, тому що мої одногрупники дуже сильно приємні. Предмети просто мені до душі, просто неймовірні, мені дуже сильно вони подобаються. Особливо бадання ринкове, це є аналіза ринку. Там стільки всього, а воно таке класне, що просто бомба. І в цьому університеті буде так спосіб навчання, що ми були там 3 дня, що 3 дня було по 2 години одного і того самого предмету, ми не розуміли чому. А потім нам сказали, що у нас якби форма онлайн, що 2 місяці ми будемо бачитися, за 2 місяці ми будемо бачитися тільки 3 рази на онлайн, якби включатися на пару. А потім, на початку грудня, ми їдемо далі на 3 дня, і там будемо так само робити, як на початку семестра. Дуже сильно запутано, тому що багато хто не розуміє, а як це, а чому це, а чому то так. Я, чесно, теж перше не розуміла. Але почнемо з того, коли ви там сидите, вам дають завдання на 2 місяці. Ви маєте групи, в моїй групі 32 людини, такі групи аж 3. Маєте проекти, маєте завдання, і всі в групах працюєте над тим проектом. Приїжджаєте на початку грудня, здаєте проекти, пропрацьовуєте це все разом, дивитеся, які проблеми, які помилки, що можна виправити і тому подібне. Ви знаєте, мені так сподобалась ця форма. По суті, ти якби вчишся, дають якби орієнтацію отих іменно предметів, які направду тобі потрібні. І по тих предметах є практика і робота. І вони тобі дають якби саме найголовніше, що для того потрібно. Цей університет на практиці, там все на практиці. Я просто дуже сильно здивована. Це дуже класно, тому що нам кажуть, ніхто не буде вас вимагати дефініції. Дефініції – це є терміни. Ви не маєте їх знати. Ми даємо вам роботу, і ви маєте її виконати. Все, дефініції ви не маєте зубрити, знати. Маєте плюс-мінус орієнтуватися. Але саме найкраще – це на практиці. Вони все перевіряють на практиці. І саме найбільше, що класне, в тому університеті є практика. Практика, яка... Ви йдете від університету. Університет має багато компаній, з якими співпрацює, є багато навіть сайтів. Він вам робить лист мотиваційний, він вам робить резюме, він вас описує і просто шукає для вас. Ви пишете, от я хочу онлайн. Так? Я проживаю в такій-то, такій-то країні. Можливо, в тій країні вони мають якусь компанію, і ви можете піти. Можливо, будете працювати онлайн. Які ви предмети, які вам предмети більше подобаються, на яку ви роботу би хотіли більше. І дуже великий плюс, ця робота, ця практика має бути оплачувана.
Ну, якби, ти не будеш працювати безплатно. І ти маєш тільки місяць практики. Можеш хотіти, то можеш мати більше. То вже залежить від бажання. За бажанням. І хочу сказати, той, хто планує або хоче піти в той університет, ви маєте бути готовий на то, що має бути практика. І якщо вам не до душі та професія, або ви просто йдете би вчитися, то не в цьому університеті. То по суті, не для вас. Якщо ви йдете, наприклад, як я пішла на маркетинг, і я йду на практику, і я розумію, що воно мені подобається, я кайфую від того, я радію. Так, переживання є, бо щось нове, але завжди є переживання, воно було і буде. Той університет просто побудований на тому, що та людина, яка приходить на ту чи іншу професію, вона просто йде по ній. Я наймолодша в групі. Мені 18, а там людині на 4 роки від мене старша. І ми знаходимо спільну мову, і все добре. Маркетинг, в мене дуже багато появилося тем для відео, тому в мене тим більше тепер є часу. Я знаю, що в мене є багато часу для малювання, для проєктування, для практики, для роботи і тому подібне. Тому я думаю, я вам розказала досить зрозуміло. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть до мене. Я все детальніше вам розкажу або знімлю відео на якусь тему. Ну, вже будемо бачити. Тому всім дуже сильно дякую за перегляди. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па. Гарного дня або вечора.